Далі історія про людську небайдужість. У Черкасах чоловік проплатив проживання в хостелі для пенсіонера, який опинився на вулиці, хоча має власне житло і родину. Деталі цієї непростої історії розкажуть мої колеги. Із повним пакетом продуктів Анатолій Шестопал прямує до міського хостелу. Там на нього чекає теж Анатолій. З пенсіонером хлопець познайомився у своєму під'їзді, де той ночував і грівся. Ось вам харчі, ви там подивитесь. До Черкас Анатолій Кульшан приїхав із Харківської області, де має приватний будинок. Пенсіонер розповідає, у Черкасах живе родичка, до якої їхав просити притулку. Зізнається, квиток купив на останні гроші, бо тікав від сина. Син мене б'є, старший, який проживає зі мною. Я йому об'ясняю, кажу, я ж твій батько і... Ну, як тобі сказати, ти, якщо хочеш з ким-то битися, ти вибирай по собі суперника. Телефоном сільський дільничий розповів нам, що син Анатолія випиває і конфлікти в їхній родині трапляються часто. Це з батьком не можуть подивити будинок. Але коли заходить діло до якихось перевірок, я нічого не хочу, мені нічого не потрібно. Що з однієї сторони, що з другої сторони. Хлопець намагався прилаштувати дідуся через соцслужби, але марно. Перетелефонував до соціальних служб велику кількість, але вони порадили звернутися до волонтерських організацій. Але, як, скажімо так, воно все пішло колом. Тобто телефон за телефоном, потім номер за номером. У мерії кажуть, допомогли б пенсіонерів та центру, в якому б надавали допомогу, таким людям в місті немає. Таким напрямком роботи займається громадська організація «Від серця до серця». Відповідно, ми з ними співпрацюємо. Зараз на 2019 рік близько півмільйона буде складати фінансова підтримка. Ось так виглядає приміщення благодійної організації. Тут так само, як і у хостелі. Але їхній контингент виключно безхатченки, колишні наркозалежні та люди з кримінальним минулим. Та й вільних місць зараз немає. Ми беремо людей, які проходять ресоціалізацію в центрі десь півроку. Ми по мірі можливості допомагаємо їм відновити документи, реєстрацію. У пенсіонера закінчується остання доба проживання у хостелі, яку проплатив рятівник. На більше ані у хлопця, ані у пенсіонера грошей немає. Тож Анатолію Кульшану знову доведеться шукати прихистку у під'їздах. Богдан Журавель, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаси.